У неділю під час концерту під егідою партії «Довіряй ділам» на Потьомкінських сходах в Одесі обвалилася конструкція зі звуковим обладнанням. Ймовірною причиною інциденту став шквальний вітер. Комунальники, поліція та глядачі, які стояли поряд із металевою вежею, в останню мить устигли відскочити вбік. Правоохоронці перевіряють обставини цього інциденту. В той момент, коли сталася подія, на культурно-розважальному заході були присутні близько 5 тисяч людей.